Добрий вечір. Інформаційний підсумок понеділка пропонують факти на каналі ICTV. Поки світ об'єднується проти коронавірусу, українці влаштовують сутички і не пускають хворих на ковід, яких везуть у непрофільні медзаклади. Ганебна історія, подібна до Санжар, трапилась у Харкові. Тамтешні інфекційні лікарні вже переповнені. Їх доводиться розвантажувати. Тому місто вирішило облаштувати для таких цілей обласний диспансер радіаційного захисту. Однак його пацієнти, чорнобильці, запротестували. Мовляв, заражених тут не чекають. Самим лікуватись потрібно. Однак, за іронією долі, один із хворих на ковід виявився ліквідатором аварії на ЧАЕС. Ситуація дійшла до кулаків, постраждали поліцейські, відкрито кримінальне провадження. Поки підготувальники розійшлися, ну а як розвивалися події, відстежувала протягом дня Тетяна Доцяк. 8 ранку на території диспансеру радіаційного захисту сотня чорнобильців погрожують влаштувати голодування і другі санжари, якщо сюди поїдуть швидкі з хворими на ковід. З квітня, кажуть, лікувалися в інших закладах, там їм не сподобалось. І навіть коли одне з відділень відкрили для госпіталізації чорнобильців, вони не вгамувались, мовляв, бояться заразитися. Проти, звісно, проти. А як? Ну от мені треба лікуватись. Де? От зараз вони заселять, куди мені йти? Це наша вся лікарня, нам не треба. Одно відділення, два відділення. Чорнобильці фактично заблокували в'їзд до диспансеру, обіцяють не пустити швидкі з хворими на ковід. Стоятимуть, кажуть, і вдень, і вночі. О півдні сюди підтягуються силовики. На територію лікарні намагається заїхати перша швидка з хворим на ковід. Чорнобильці блокують в'їзд, машину не пускають. Силовики утворюють кордон для карети меддопомоги. Протестувальники б'ють одного з поліцейських, той непритомніє. Через агресію госпіталізовано двох правоохоронців, а тим часом лікарі-інфекційки падають з ніг від перевантаження. Пацієнтам не вистачає ліжок і кисневих доріжок. Чорнобильську лікарню 3 місяці готували до прийому хворих на ковід. МОЗ виділило 3 мільйони гривень. Айтішники проклали кисневу трасу на 40 ліжок. В тій же інфекційці вдвічі менше. А волонтери завезли захисту на понад 1 мільйон гривень. Увесь цей час чорнобильці мовчали. Не проти допомоги були й лікарі. А нині майже сотні медиків написали відмови від роботи з коронавірусними хворими. Такого ніхто не очікував. Але відступати нікуди. Готувати іншу лікарню немає часу. Адже минулого тижня регіон кілька днів поспіль встановлював антирекорди за кількістю заражень. Для того, щоб ми не підвергали просто опасності житті пацієнтів, ми зобов'язані відкривати вторую лікарню. А в зв'язку з тим, що з всіх лікарень на даний момент краще всіх підготовлена диспансер радіаційної защиты, детскую инфекционку, там уже расположились пациенты, также 40 кроватей. Тепер уся надія на лікарів, які погодилися воювати на коронавірусній передовій. Таких тут лишилося 30. Я ж теж можу бути таку ж ситуацію, теж можу заболіти і... Я прийду в лікарню, і мене не будуть лікувати. Головна лікарка диспансеру каже, реанімації готові, хворих прийматимуть, бо це не приватний заклад, і відмовляти у шпиталізації не мають права. А що нам робити? Ми – працівники медицини. В армії ж ніхто не скаже, що я не піду. І в медицині також. До диспансеру привезли ще кількох недужих. Чорнобильці не розходяться, стоїть і поліція. В обладміністрації кажуть, відступати нікуди. Якщо інфекційку не розвантажити, настане колапс із рятуванням інфікованих. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. В Києві 10 областей України готові до послаблення карантину. Це переважно північні, східні і центральні регіони. Тут на сьогодні витримані всі необхідні критерії. Це низький рівень зараження, велика кількість тестувань і достатньо місць у лікарнях. Водночас решта, 14 областей, це всі західні, деякі південні та східні, до пом'якшення не готові. Зокрема, на Миколаївщині, попри те, що тут найменше в країні хворих на ковід, 366, МОЗ не дозволяє знімати обмеження через замалу кількість тестувань. Загалом в Україні минулого доби виявили 681 хворого, 10 людей померли, 133 одужали. Всього інфікувалися понад 37 тисяч українців, померли більш як 1000, одужали понад 16 тисяч. Лідер сумної статистики нині – Львівщина, 200 нових випадків. Щоправда, високі цифри тут, як і раніше, пояснюють збільшенням ПЛР-тестувань. Але в МОЗі зростання кількості інфікованих пояснюють масовим ігноруванням карантину. Жителі не носять масок, не дотримуються дистанції, не миють часто руки.
Основною версією вибуху в багатоквартирному будинку на Позняках у столиці поліція називає саме газову суміш. Я нагадаю, трагедія сталася вчора вранці. Троє загиблих, двох досі шукають рятувальники, п'ятеро травмовані. Зруйновано 16 квартир, 40 пошкоджені. Понад півсотню жителів довелось евакуювати. Людей поселили в школі-інтернаті і гуртожитку «Укрзалізниці». Вся хронологія надзвичайної події далі у фактах. Сьогодні все працює проти рятувальників. Вдруге за добу на руїнах 9-поверхівки через сильну зливу припиняються пошуки. Доля двох людей під завалами досі невідома. Ми до останнього боремося за життя людей. Ми не можемо швидше це зробити. Ви бачите, в якому стані будинок. Наймовірніше, під завалами на 4-му поверсі два чоловіки. Однак рятувальники не виключають, можуть знайти і більше людей. Вчора витягли тіла трьох загиблих. Серед них мати і брат 19-річної дівчини. Вона дивом ціліла. Її батька досі не можуть знайти. У нас, коротше, на 7-му етажі взорвався просто етаж. Це відео зняв Давид, коли разом із мамою вибирався зі зруйнованого дому. Подумала, що то ли війна наступила, ну, що-то случилось. Прям почало все сипатися зверху. І я іспугався, відповідно, побіжав к окну, смотрю, а там вже все валяється на землі. Попередня головна версія – вибуху газу. Саме в цьому будинку газовики почали робити планову повірку лічильників. 17-го числа прийшли, зняли лічильник на повірку. Сказали, через два тижні повернуть. І ось 21-го, 9-й ранку, о 10-й майже, вибухнуло. І ми зараз складаємо список тих, у кого приходили, знімали лічильники. До моменту вибуху з 237 квартир «Київгаз» вилучив майже половину приладів, замінивши їх технологічною перемичкою. Однак, чи якісно було це зроблено, в компанії говорити відмовляються. Фотографії. Отут все з технологічної точки зору, все правильно зроблено. Я, к сожалению, я по фотографіям не буду коментувати. Нам не дали доступу на місце происшествия. Тобто там працюють поліція і нас не допустили, тому коментувати щось я. В «Київгазі» провели обшуки, вилучають документи, вже визначили перелік працівників, які робили повірку. І не приховують, у червні з цього будинку надійшли одразу дві заявки про витік газу. Одна була заявка, то ли 16-го, то ли 18-го, но вона була в сусідній під'їзд. Тобто там була обнаружена небольшая утечка, устранена. А утечка в сусідньому під'їзді була зв'язана з повіркою щотчика, чи з чим зв'язана? На різьбовому з'єднанні. Без житла залишилися 125 людей, 40 квартир зруйновані. 56 постраждалих, які не мали де ночувати, оселили у школі-інтернаті. Інші розмістилися у родичів та друзів. Після обіду сусідні під'їзди дозволили зайти деяким мешканцям забрати речі. Вещи, которые необходимы нам для жилья. Все. А ты будешь жить, які забираем к себе на дачу. Завтра мешканці вирушають до Дарницької адміністрації, аби зрозуміти, що їм робити далі. На придбання нових осель місто виділить 30 мільйонів гривень. Ще половину має виділити уряд. Також мерія надасть матеріальну допомогу родичам загиблих. Володимир Михайлов, Оксана Михайлова, Наталя Кулик. Факти ICTV. І знову повертаємося до пандемії. В світі заразилось коронавірусом вже понад 9 мільйонів людей. 471 тисяча померли. Кількість тих, хто одужав, наближається до 5 мільйонів. У Сполучених Штатах найбільше заражених – понад 2 мільйони і 300 тисяч. На другому місці Бразилія – там понад мільйон хворих. У Росії дещо знизилась кількість заражень, за добу 7600. Європа продовжує відкривати кордони і знімати обмеження. У Франції сьогодні відкрили школи і кінотеатри, переглядають фільми за умов дистанції, маски в залі можна не вдягати. А от Південна Корея повідомила про другу хвилю захворювання. Корейці очікували її аж взимку, однак місцеві лікарі підозрюють, що друга хвиля почалася ще в травні. Тим часом у ВООЗ закликали держави світу не політизувати боротьбу з вірусом, а об'єднуватися в пошуку ліків та розв'язанні цієї проблеми. На Україні ситуація на передовій загострилася. Протягом дня окупанти 10 разів обстріляли українські позиції. Одного нашого захисника поранено. По оборонцях Попасної та Новоіванівки ворог стріляв з гранатометів по інших населених пунктах, з мінометів та стрілецької зброї. Неподалік Широкіного бойовики застосували протитанкові ракетні комплекси «Корнет». Ракета вивела з ладу спостережну камеру ОБСЄ. Наші хлопці відкрили вогонь у відповідь, адже лише так вдається вгамувати агресора.
На українську економіку чекає новий удар. Підписаний в червні урядом меморандум з виробниками альтернативної енергетики передбачає не зниження тарифів на електрику, а навпаки суттєво їх підвищення. «Укренерго» планує одразу вчетверо збільшити ціну на доставку електроенергії споживачам. На такий крок уряд Шмигаля йде, аби виплатити борги виробникам зеленої енергетики. Хоча вони і зросли саме через позицію Міненерго, яке на догоду енергомонополісту суттєво скоротило виробництво найдешевшої атомної енергетики, натомість збільшивши обсяги так званої «зеленої», зосередженої в приватних руках. Енергетична шокотерапія. Замість 155 гривень за 1 мегаватт на годину – майже 600. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в галузі енергетики та комунальних послуг, готова підвищити тарифи на електроенергію одразу в четверо. І вже з 1 серпня цього року. Відповідний проект постанови регулятор опублікував у себе на сайті. І цей документ планують затвердити у вівторок. З урахуванням здійсненого перерахунку тариф на послуги з передачі електричної енергії «Укренерго» з 1 серпня 2020 року складе 596 гривень 48 копійок за мегаватт-годину, без урахування податку на додану вартість. Тарифи вирішили підняти, аби реалізувати меморандум, який на початку місяця підписав уряд з виробниками зеленої енергії. Документ викликав шквал критики у представників промисловості, житлово-комунальної сфери та енергетичних експертів. Адже учетверо піднявши тарифи для «Укренерго», влада планує погасити заборгованість перед виробниками зеленої енергетики. І замість владнати кризу та дослухатися до вітчизняних виробників, головних споживачів електроенергії, уряд Шмигаля перекладає вирішення проблем на плечі мільйон простих українців, адже за здорожчання доведеться заплатити кожному абоненту. Така ситуація виникла, що потрібно десь брати гроші на оплату зелених тарифів, які є найвищими в Європі, а то, мабуть, і у всьому світі. Таке підвищення тарифу означає, що десь відсотків на 30-35 можуть зрости тарифи для непобутових споживачів. Це школи, лікарні, садочки, військові частини, водоканали, електротранспорт, малий, середній, великий бізнес. Та здорожчання електроенергії призведе до стрибка цін на всі товари та послуги і здатне зупинити економіку країни. Адже не отямившись від коронакризи, більшість підприємств змушують будуть скоротити свої виробництва, а дехто навіть і закритися. Бюджет недоотримує мільярди податків, а мільйони українців лишаться без роботи. А лише в гірничо-металургійному комплексі працює 250 тисяч людей. То будуть проблеми із входом доларового еквівалента, тому що на сьогоднішній день, крім зерна, як кажуть при президенті України ще тому, залізяка і зерно сюди долари привозять. Тобто залізяк не буде, урожай не буде, не буде нічого. Основний вред – це потеря робочих місць, не дай Бог. Перейматися насамперед національними інтересами, а не підігравати одному монополісту, закликають уряд, народні обранці. У парламенті обурені можливим підвищенням тарифів. Будем бороться с подобной системой. Дело в том, что сейчас Украина переживает сильный энергетический кризис, но это не значит, что его нужно решать просто в сторону энергетиков и не смотреть на больших потребителей. Учитывая, насколько сильно кризисную ситуацию и в атомной, и в генерирующей отрасли и так далее, нужно провести день парламентских слушаний на эту тему. А еще у профильному комитете парламенту закликают депутатов переглянуть зеленые тарифы, бо ныне они найдорожчі у Європі. Скажімо, у найбагатшій країні Старого світу, Німеччині, це менше 50 євро. У Франції майже 60, у Польщі 70. А в бідній Україні понад 145 євро за мегаватт-годину. Олег Корнієнко, Христина Венгеляускайте, Тетяна Борисович. Факти. ICTV. Чи можливо подолати протистояння в суспільстві і не допустити його радикалізації? Як закінчити так звану велику вітчизняну війну в Україні? Якою має бути сучасна культурна політика країни? В студії програми «Свобода слова» на каналі ICTV міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, а також відомі письменники, художники, кінорежисер і громадські активісти. Дивіться програму о 22:40 на ICTV.
І на сам кінець факти пропонують вам подорож на Херсонщину, яка може стати чудовою альтернативою літнього відпочинку часів коронавірусу. Рейс міжнародних авіаліній України Київ-Херсон уже відкрито, 50 хвилин і ви на місці. А якщо ризикнете і чкурнете на острів Джирелгач, то маєте шанс побачити бірюзового кольору воду, гру дельфінів і незайману природу. Тетяна наконечно прилетіла звідти у захваті. Ось її спеціальний репортаж. Літак розганяється, набирає висоти і за кілька хвилин зависаєш над хмарами у вже призабутому передчутті пригод. Після 4 місяців без мандрівок переліт сам по собі – ціла подія. Менше години у небі і ми на місці. Це перший після карантину рейс до Херсона. Дорожче, ніж автомобілем, але набагато швидше і спокійніше, бо тутешні дороги не для туризму. В рамках ініціативи президента «Мандруй Україною» будемо закохувати наших гостей в наш чудовий, неймовірний регіон. Закриті кордони – чудова нагода відкрити для себе Україну. Якщо про заповідник Асканія-Нова чи пустелю Олешківські піски навчили у школі, то про острів Джерелгач знають одиниці. Ось там уже на горизонті видніється острів Джерелгач. Найкоротший шлях до нього – це зі Скадовська по воді на судні. Годинний трансфер коштує 200 гривень з людини. Якщо пощастить, можна побачити дельфінів. Джерелгач – найбільший незаселений острів Чорного моря. Його намило ріками, які тут раніше протікали. Пляж встелений не галькою, а м'яким білим піском. Пологе узбережжя омивається чистою блакитною водою, місцями з бірюзовим відтінком. Саме за це острів заведено називати українськими Мальдівами. Чесно кажучи, я не дуже люблю, коли українські туристичні принади порівнюють з відомими світовими розкрученими курортами. Для чого нам ті Мальдіви? Подивіться, я не знаю, чи камера вам передає ці кольори, але краса просто неймовірна. І ніякої метушні. Час тут ніби завмирає. На пляжі ви не купите пахлави чи креветок, тут немає ресторанів і готелів. Зводити будь-які постійні споруди заборонено. А якщо хочеться лишитись на ночівлю, можна поставити намет. Це ваш готель там одразу, так? Оце зелений чи синій ваш готель? Зелений ваш готель, меншенький такий. То вам взагалі безкоштовно проживати? Так, так. Сезон тут триває від початку квітня і аж до кінця жовтня. Вгамує спрагу джерело із прісною водою. Знайти його легко. Орієнтир – ось ці маяки. Старшому понад століття. Зі злізлою фарбою, зате обліплений легендами. Найпоширеніша, що його проєктував учень Ейфеля. Того самого, на честь якого названа вежа у Парижі. Оскільки Ейфель не викладав в російській інженерній академії, то, відповідно, це не його учень. Тобто спроєктований маяк був російським імператорським флотом. Яких тільки міфів він не чув, каже Олег Лиховит. Автор за 3 десятки книжок про острів. Про те, що потойбічні створіння, потвори вилазили через розщелину в цьому острові і маяком запечатали цю розщелину. Я жодних не бачив потвор. У другій частині подорожі Херсонщиною ми розповімо, що таке бекмес. Будемо куштувати бекмес – це варення із кавунів. Чи можна підсмажити яйце просто на піску в українській пустелі? Вона рухома пустеля. І чим нині живе унікальна Асканія Нова? Тетяна Наконечна та Євген Тур. Факти. ICTV. Ось таким був цей інформаційний понеділок. З надією лише на добрі новини від дня наступного. Я прощаюсь з вами до завтра і на добранч.